На сторожі милосердя. Після зимових канікул у лікарні імені Мечникова операційному асистуванню почнуть навчатися 20 студенток. 10 і 11 класниці вже завершили теоретичні курси Дніпровського базового медичного училища. Тепер на них чекає рік практичних занять у найбільшій лікарні Дніпропетровської області. Викладачі – професійні хірурги різних напрямів, а результат – звання операційної медсестри та гарантоване працевлаштування у лікарні імені Мечникова. Практика такого рівня в Україні перша. Спільну ідею освітні та медичні заклади виношували близько року. І презентацію проєкту приурочили до 17 листопада – Міжнародного дня студента. Проєкт, який дозволить навчити наших медсестер больниці Мечникова, медсестер, які втратили своїх батьків, медсестер, які являются на сегодняшний день беженцами. Они начали свою учебу в 2014 году, то есть с началом боевых действий. И именно с этим связана, наверное, и идея этого проекта. Дети, которые, если не совсем потеряли надежду, но, может быть, разочаровались и ничего хорошего от своего будущего не ждут, этот проект должен дать им уверенность и чувство стабильности. Честно говоря, совсем недавно я мечтала стать хореографом, но я верю в то, что корни имеют большое значение. Бабушка у меня была терапевтом, и поэтому совсем за недолго до поступления я решила, что очень сильно хочу в медицину, мне это нужно.